Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. Сьогодні, 4 квітня, у нас Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в діяльності. І сьогодні, під час війни в Україні, ця тема як ніколи актуальна. Ми зараз вас з нашим спікером Олександром Лимарем, заступником начальника 8-го державного пожежного рятувального загону головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. Вітаю вас, пане Олександр. Ми з паном Олександром зараз так проінформуємо вас цю тему, адже інформація ця може вам зберегти життя. Пане Олександр, ну, по-перше, давайте трохи інформації про сьогоднішній день. Доброго дня. Я, мабуть, почну з передумови. Отже, у 2005 році Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй на підтвердження своєї стурбованості стосовно значних гуманітарних проблем, пов'язаних з наявною великою кількістю мін і вибухонебезпечних залишків війни, які мають серйозні і довготривалі соціально-економічні наслідки для населення багатьох країн, було прийнято резолюцію про допомогу в діяльності, пов'язаної з розмінуванням. Одним із важливих рішень зазначеної резолюції є офіційне проголошення 4 квітня Міжнародним днем просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в діяльності. Угу. Ну, розкажіть, скільки за минулий рік так от вашим піротехнікам було знайдено Відповідно до статистики, за весь 2021 рік піротехнічними підрозділами головного управління ДСНС в області було здійснено близько 430 виїздів та знищено понад 7500 одиниць вибухонебезпечних предметів. Так, станом на сьогодні, в 22-му році, є 37 виїздів та знищено близько 40 одиниць вибухонебезпечних предметів. Давайте поговоримо про вибухонебезпечні предмети. Чим вони загрожують людині? Так, вибухонебезпечні предмети становлять загрозу життю людини та взагалі оточуючих. До них відносять артилерійські снаряди, реактивні та інженерні міни, ручні гранати, авіабомби, детонатори, набої різних видів тощо. Їх можна виявити будь-де. Навіть в найбезпечніших, на перший погляд, місцях. На землі, в лісі, в полях, після розливу ґрунтових дощових вод, на дні річок, наприклад. На сьогоднішній день потрібно враховувати те, що в країні йде війна, та небезпечними місцями можуть бути дахи будинків, вулиці, узбіччя доріг, ліси, парки, тобто такі боєприпаси можна знайти в будь-яких місцях. Навіть, мабуть, у місті також, так, наш, звісно, вже, звісно. На жаль, є диверсанти, які, звісно, можуть провокації такі робити. Скажіть, будь ласка, відомо, що наразі в Україні і от в нашій області багато територій заміновані. Розкажіть детальніше про нашу область. За даними ДСНС, я доповім по Україні, по Україні заміновано близько 83 тисяч гектарів землі. Це приблизно 6% території країни взагалом. Небезпечними є і звільнені місця від загарбників. Так, цих мешканців цих міст на сьогодні просять тимчасово відкласти повернення додому через розкидані боєприпаси. Угу. Скажіть, це взагалом ліси, чи це можуть бути якісь дані, основні дороги? Це може бути люба територія. Тобто це можуть бути і ліси, і дороги загального значення, або інші дороги. Тобто любе місце на теперішній час в нашій країні може бути небезпечним, і на це треба звертати увагу. Я правильно розумію? Тобто наразі в області їхати в ліс краще утриматися? Звісно, звісно. На даний час цього робити не потрібно.
Давайте дамо мешканцям, да, глядачам алгоритм, якщо людина побачила щось схоже на боєприпас, да, на вибухонебезпечний предмет. Так, якщо ви натрапили на невідомий предмет, схожий на вибухонебезпечний, необхідно дотримуватись певних правил, щоб уберегтись від небезпеки, уберегти себе в першу чергу та оточуючих. А саме, якщо ви виявили даний предмет або схожий предмет на вибухонебезпечний, вам необхідно в першу чергу його не чіпати. Це дуже небезпечно. Зафіксувати точний час, коли ви знайшли цей предмет. Відгородити місце. Відвести подалі людей, якщо такі є поблизу. Припинити будь-яку діяльність, наприклад, якщо ви проводите якісь земельні роботи в себе на подвір'ї. Організувати тимчасову охорону місця, щоб уберегти людей. А саме в першу чергу і, мабуть, першим ділом треба повідомити службу порятунку за номером 101 або поліцію за номером 102. Скажіть, будь ласка, давайте трохи ускладнимо ситуацію. Якщо людина, наприклад, наступила на щось схоже і в неї є підозри, що це саме вибухонебезпечний предмет. От як діяти? Добре. Дивіться, в першу чергу, якщо ви вже наступили або доторкнулись, бажано не рухатись, бажано, щоб хтось повідомив, або ви, якщо є змога, повідомили відразу службу порятунку або поліцію, знешкоджувати взагалі вибухонебезпечний предмет мають право тільки спеціалізовані підготовлені фахівці піротехнічних груп, які пройшли фахову підготовку та мають практичні навички, в першу чергу, роботи з вибухонебезпечними речовинами або предметами. Отаким от. Угу. Скажіть, які знаряди в основному знаходили так за минулий рік, за цей рік на території нашої області? Я так розумію, що це з Другої світової лишається, от людей на городах навіть. Так, це і артилерійські снаряди, це і міни, це були і авіабомби, здебільшого це були набої різних видів, то що я казав попередньо. А які види найбільш небезпечні, так би мовити, відразу забирають життя людини? Дивіться, всі вибухонебезпечні предмети, вони максимально небезпечні. Тобто ми не можемо ділити на менш безпечні або більш безпечні. Всі такі предмети є дуже небезпечними, і все, що я доповів щодо нечіпання і попередження, огородження місця, недопуску туди людей, це є першочерговими завданнями людей як громадянина взагалі. Як розмовляти про це з дітьми? Як дитині правильно пояснити, аби вона теж якось могла візуально розпізнати такі предмети? Так. Я хочу звернути увагу на обізнаність, в першу чергу, ваших дітей з даних питань. Проведіть з ними бесіди, поясніть, що ні в якому разі не можна чіпати незнайомі предмети на вулиці, особливо під час війни, і взагалі в будні дні. Адже в безпечний навіть предмет на перший погляд, наприклад, дитяча іграшка, може бути вмонтований вибухонебезпечний пристрій. Я вважаю, що найбільшу увагу слід приділити дітям дошкільного віку, які в силу своєї допитливості все беруть до рук. Батькам краще підготувати заздалегідь свої іграшки, йдучи на дитячі майданчики. Також доведіть до відома підлітків, що зараз все ж таки не найкращий час для надлишкової самовпевненості, в першу чергу. Та варто розуміти наслідки, які можуть бути, коли вони спробують розмінувати гранату, наприклад, або взяти її до рук.
Скажіть, будь ласка, які заходи проводять рятувальники, так, я маю на увазі превентивні, стосовно інформації для населення? Я хочу зазначити, що кожен знищений вибухонебезпечний предмет, встановлений знак про попередження мінної безпеки, а також проведений превентивний захід з інформування, в першу чергу, про мінну небезпеку, це є чиє життя. Тому підрозділами Державної служби постійно проводиться інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення. Це і засоби масової інформації, це і всілякі листівки, це і проведення навчальних занять у школах або там садках, або у навчальних закладах вищого значення щодо попередження обізнаності людей безпеки при виявленні або поводженні себе з вибухонебезпечними предметами. Так. Розкажіть, будь ласка, ви сказали знаки, як багато може зустрітися так людині в нашій області таких знаків, як, що це за знаки, як їх розпізнати, і де вони є, а де їх навмисно не ставлять, ну, в умовах війни. Я, мабуть, не можу вам зараз сказати точно, де вони є, де їх немає, цим займаються певні органи. Ну, а якщо ви бачите знак обережної міни або, наприклад, інші якісь такі знаки, то розумієте, що рух далі заборонений, вам необхідно буде розвернутися та прямувати в іншому напрямку. Як на вашу оцінку, так, от рівень інформування населення, так, стосовно, ну, мінної безпеки, так би мовити, наразі, наприклад, у нашій області. Ну, чи багато людей знають, що не можна чіпати? Чи все ж поодинокі випадки, коли рятувальники виїжджають і бачу там, що сміливці намагались самі розмінувати боєприпас, чи його навіть просто здали на метал і так далі? У моїй практиці таких випадків щодо якогось героїзму, щодо спроб розмінувати або віднести цей снаряд там де-інде, такого не було. Всі люди, хто їх виявляв, а це здебільшого люди на своїх присадибних ділянках або люди в лісах, котрі виявляли ці снаряди, вони відразу телефонували до служби порятунку, а ми вже виконували свої обов'язки, як належить. Розкажіть, будь ласка, щодо піротехніків, так, вони є в кожному управлінні, або ж це підрозділ ДСНС, або в кожній пожежній частині? В кожній пожежній частині, по факту, повідомлення про виявлення вибухонебезпечних предметів до місця відразу направляється пожежно-рятувальний підрозділ на чолі з особою, що пройшла певний курс підготовки по ідентифікації таких приладів. Людина проводить ідентифікацію, подає заявку через оперативно-координаційний центр головного управління, та до цього місця направляється підрозділ піротехніків, що знаходиться в кожній області. Люди прибувають та проводять, ну, вони забирають цей пристрій, а потім проводять його підрив в спеціально визначених місцях. Скажіть, будь ласка, якщо людина натрапила на боєприпас якийсь, на такий схожий предмет, і, наприклад, не знає, де вона знаходиться, може, в лісі заблукала, як повідомити рятувальників, де вона, щоб вони її знайшли? Тобто, якщо людина не знає, де вона знаходиться, в нас є розроблений певний алгоритм дій диспетчерського складу по виявленню місць знаходження людей. Тобто це і ліси, і там поля. Якщо людина не знає, де вона знаходиться, вона телефонує по спецлінії 101, і диспетчер в телефонному режимі покроково розповість людині, як вона може дізнатися свої геодані та направити їх нам, звісно, а ми вже будемо відпрацьовувати відповідно свого алгоритму дій. Наскільки небезпечна професія піротехніка?
Як кажуть, що піротехніки, вони такі люди, що можуть помилитися один раз в житті. Дуже небезпечна професія. Кожен день вони стикаються з вибухонебезпечними предметами. Їх транспортують з місця на місце. Тобто ризик є дуже великий. Якщо чесно, навіть не можу уявити, скільки в них буде роботи після перемоги. Якщо ми бачимо, що після Другої світової війни вже дуже багато часу пройшло, і ми на протязі минулого року 7,5 тисячі одиниць вибухонебезпечних предметів ліквідували, то після цієї війни нам знадобиться достатньо багато часу для проведення розмінування всіх тих місць, де перебували війська нашого противника. Загарбники, я б так би сказав. Олександре, я дякую вам за участь. Давайте наостанок таке коротеньке звернення до містян, що вам хочеться їм сказати від рятувальників. Ну, наприклад, да, от, як лозунг «Паліть не траву, а краще ворога». Ну, в такому стилі. Ну, щодо трави, я також хотів би зупинитись, мабуть, на цьому. На сьогоднішній день, якщо ми беремо тільки Дніпровський район, місто Дніпро та Дніпровський район, то в екосистемах сталося 350 пожеж. Це дуже значна кількість, це набагато більше, ніж в минулому році. Я хочу донести до людей те, що рятувальники пожежні проводять гасіння цієї трави в тих же полях, в тих же лісах, це і рядом із дорогами, і вони ризикують своїм життям не тільки гасячи пожежі, а ще й знаходячись в місцях, в котрих можуть бути вибухонебезпечні предмети. Так що я хотів би, скажімо так, просити людей не паліть траву. Не паліть траву, це дуже небезпечно, як для вас, так і для особового складу державної служби. Я дякую вам. Справді, від себе додам. Будь ласка, схаменіться. Зараз, справді, частина території замінована, і коли ви палите траву в екосистемах, або ж там через багаття стається пожежа, рятувальники ризикують своїм життям. Тобто будь-де може бути міна або якийсь снаряд, який забере життя людини. Розумієте? Тож, будь ласка, будьте уважні і не паліть траву, а паліть ворога. З вами була Анна Гробенчук, наш спікер Олександр Лимар, заступник начальника 8-го державно-пожежного рятувального загону головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. І дякую вам за увагу. Все буде Україна героям слава!